Домовленість українського уряду та «Нафтогазу» про черговий транш від МВФ призведе до збільшення тарифів для населення. Про це заявляє голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Він вважає, що обіцянки Кабміну та газового монополіста про зниження ціни на газ для українців – маніпуляція. Мовляв, незважаючи на падіння ціни на газ у світі, його збираються продавати майже вдвічі дорожче. Профспілки вимагають від «Нафтогаз», від уряду та «Нафтогазу» прозорих розрахунків ціни на газ, а також аби добути в Україні газ, віддавали громадянам та заключали прямі договори з постачальниками газу з-за кордону. Ціна на газ протягом минулого року у світі впала майже на 30%. Український уряд зменшив її для населення лише на 10-12. Крім того, у нинішньому бюджеті передбачено, що кожен п'ятий український громадянин, який вчора мав право на субсидію, завтра буде позбавлений таке право. Четверте. Український уряд разом із «Нафтогазом» фактично розв'язали руки місцевій владі для того, аби вона збільшувала вартість однієї гігакалорії тепла. Це означає, що завтра буде ціла хвиля місцевих революцій, коли люди протистоятимуть проти місцевої влади через те, що місцева влада буде хаотично збільшувати розмір тарифів на тепло для населення, яке проживає в цих регіонах.